Боже, я уже уявила у цих варіант. Так має бути. Сухарики, півко і сухарики. Всім привіт! З вами на каналі Hello Heaven Лена, блондинка із парфумерної Віагри, та Женя, байонетка із парфумерної Віагри. И сегодня горячая темка, которую мы обещали в прошлый раз, секс на первом свидании, за и против. Чи варто взагалі, чи може це табу? Давайте розглянемо. Познакомились вы с мужчиной, переписывались, не знаю, на сайте знакомств, в Инстаграме, друзья познакомили случайно, и вот вы договорились о первом свидании. Нужно сразу понимать, с какими ожиданиями вы идете и ради чего. Если вы там в надежде построить долгосрочные отношения, ну, как бы, да? Ну, вы фактично тогда идете на интервью, потому что если это еще и успешный человек, то он будет ставить очень много вопросов, на которые он хочет конкретные ответы, да? И что при этом одягать, навіть, Жень? От, как ты считаешь? От, что має одягнути жінка, что вона має підкреслити на першому побаченні, щоб зацікавити своєю персоналіті, своєю внешністю, своїм мисленням людину, щоб той вже там були перше, друге і далі свидання? Ну, во всех религиях мира говорится о том, что женщина должна служить мужчине. Служба мужчине может быть разной, но самое главное – это быть всегда красивой. Есть такая идиома итальянская – «la bella figura», называется, звучит так. Это значит быть настолько красивой каждый день своей жизни, насколько это возможно. То есть вы каждый день должны быть максимально красивой. Я думаю, что все-таки стоит подчеркнуть свои сильные стороны, свою фигуру. У каждой из нас есть какая-то удачная одежда, которую вы любите. Во-первых, вы в ней себя хорошо, комфортно чувствуете, во-вторых, она подчеркивает все ваши талии, грудь, бедра, все, что нужно подчеркнуть. Человек любит очима, девчата. Да. Он не сразу не прийде там разглядывать в бинокль вашу душу, понимаете? Конечно. Все, что он увидит, это шерстка ваша, красивая, да, ухоженная, не грязные волосы, не засалені, да, красивая, эстетичная, подкреслена фигурка, чтобы, ну, можно было визуально заценить, как чоловіки уже уявляют себе, уже роздягнув все дела и подивився, как там шел. И да, если вы чувствуете на себе такой взгляд, ничего страшного. Страшно, когда этого взгляда нету, когда, ну, тогда вы не заинтересовали мужчину. Вот, в общем-то, весь ответ. Плюс я все-таки рекомендую сильно не наряжаться. Перья, стразы и камни оставим чуть-чуть на попозже. То есть, если я собиралась бы пойти на побачення, таке перья зі стразами, ось отаке, я не одягаю, да? На перше побачення ні. Ну, возможно, он закажет вертолетную прогулку, и вы полетите в оперу куда-нибудь. Конечно, тогда ты можешь надеть такое платье и бриллианты. Но бриллианты пусть предоставит он. Боже, я уже уявила у цих варіантів. В общем, девчонки, очень важный совет для того, чтобы быть верной себе, не изменять себе. Вот если вы с кем-то познакомились и идете на первое свидание, ну, там же в Инстаграме, не знаю, где-то на сайте знакомств познакомились, выбирайте только тех мужчин, тех парней, которые вам нравятся на первый взгляд. А вот эти все интервью вы уже спросите на самом свидании. Не надо задавать кучу вопросов переписки, пытаться сразу все узнать. Просто выбирайте того, кто вам приятен, кто вам нравится, а дальше разберетесь на месте. И наиголовнейшее питание. Чи може бути, чи має бути секс на першому побаченні? Давай я тебе запитаю, чи має бути секс на першому побаченні? Або не... Або... Сразу стайлки перебували. Хорошо. Нет, давай рассмотрим два варианта, да и нет. Ну, гаразд. Якщо так, ну, хто ця жінка, яка може дозволити собі секс на першому побаченні, і що вона очікує, ну, взагалі від таких, від такого побачення? Ну, есть два типа женщин, которые могут позволить себе такие свидания. Это неуверенные в себе женщины, которые думают, что если они сейчас это не сделают, то не смогут заинтересовать и удержать мужчину, и потеряли его. Вот, да, ну как бы... Ну, да, и поезд ушел. И более этого, я думаю, что мужчина вообще никогда не захочет позвонить, написать такой девушке, потому что вот даже дело не в сексе, а в том, насколько она в себе не уверена, как она себя низко ставит, занижает свою планку. Ну, мне кажется, это никому даже не то, что не нравится, это неприятно просто. От запитали б ми це питання у чоловіка, чи має бути секс на першому побаченні. Чоловіки б кричали вже майже, там, я не знаю, 80% так має бути. Тому що це якби така от халява, яку можна отримати просто так. Ну, реально. І не треба викладатися, і вообще взагалі нічого робити, там щось накормив її півко їй, вона вже все дала.
И сухарики, пивко и сухарики, да. Ну, давай поговорим про второй тип женщины, которая может себе позволить разрешить. Кто она? Кто она? Мені здається, що це дуже самодостатна жінка, якою вже вона, ну, состоялась у всіх відносинах. У неї дуже мало часу. Да. І, можливо, знаємо, ні, ну, заміжна ж вряд ли таке здобула, взагалі, чого вона буде ходити на побачення. Незаміжна жінка, яка, ну, скажімо так, чоловіки для неї це як... Розходний матеріал? Про перчатки хотіла сказати. І вона якби не очікує нічого від цієї зустрічі, від цих відносин, які там сталися. Вона бере тільки те, що їй потрібно, і думає в цей час про себе, так? Да. А ще, якщо це чоловік молоденьке м'язко. Боже, що в нас сьогодні за випуск вийшов, Женя? Кровь молодих мальчиков. Она собирает просто кровь молодых мальчиков. Да, ну я думаю, что, скорее всего, женщина, которая ну, достаточно сильная, самодостаточная, успешная, наверное, она может пойти на такой шаг. И то, ну, тут надо понимать, что кому и ради чего ты что-то будешь давать, то, что принадлежит тебе. Но она может пойти на это только ради того, чтобы получить то, что она запланировала получить. Женщины никогда спонтанно ничего не делают. Я думаю, каждый поступок, ну, такой серьезный достаточно, который делает женщина, ну, не бывает просто так. Она уже все давно продумала, себе разрешила, пошла, уже была готова еще до свидания. То есть она понимала, бывает, сегодня у меня будет секс. Да, чи в ней красивое кожаное белье, чулочки, там, чи якась, ну, вот, взагалі, от не буває, чоловіки, якщо дивитись на зараз, не буває незапланованих у жінок... Акцій. Не буває. Це було ще сплановано все до самого побачення. Так. Да. І саме інтересне, що, ну, скоріше всього, коли жінка вот так вот, ну, легко настроєна, вона просто прийшла, щоб щось отримати і забрати, потім ще цей мужчина може її догоняти дуже довго, тому що, ну, їй це не сильно та й треба було, вона взяла, що захотіла. Мужчина може бути навіть чувствовать себе немножко использованим. Это очень даже неплохо. Женя, яким парфумом душитися на незаплановану... Заплановану акцію. Так. I'm ready to undress. Що ти скажеш про цей парфюм? Ну, звичайно, парфюм дуже розкріпощаючий. Як шикарно шитий на вас одяг, який хочеться просто зняти. Да? І що саме цікаве, чоловік шукає... От навіть якщо він дуже близько до вас, да, він шукає ту саму точечку нанесення. І, ну, понятно, вам починають управляти інстинкти, да, і такої должна має бути будоражащий, да, будоражащий парфюм. От там дуже красивий просто букет, там квіти у верхніх нотах, іланг-іланг, бергамот, геліотроп, кетіон, роза. І він робить свою справу. Давай розкажемо про наш хітовий аромат Sexy Lady in Paris. Сьогодні в Paris. Дівчата, от якщо ви точно знаєте, що у вас буде секс на першому побаченні, або це друге побачення, або ж третє. Кстати, чи можна на другому побаченні ви вже так? Все зависит от ваших целей. Вам можно все. Никто вам ничего запретить не может. Вы можете делать все, что вы хотите, просто вы должны понимать, что вся ответственность за ваши поступки на вас. Не надо никого обижаться, потом страдать или еще что-то. Если вы сильный человек, если вы понимаете, что вы делаете, вопросов нет. Никто ничего никому не может запретить. Но вы должны осознавать, куда вы идете и зачем цель видеть. Так, куди наносить Sexy Lady in Paris, якщо от точно вже знаєш, що буде на цьому побаченні? На пупок. На пупок. Під колінки. Під колінку. Локоточки от здесь, ізгиб. Ізгибчики. По лінії росту волос. Ого. Єрьомна впадинка. Это парфюм, це парфюм достаточно тихий, він не буде сильно душити. У нього інтимний шлейф. Це аромат дорогого нижнього белья. Он парфюм, супер... да, парфюм принятия себе это своей сексуальности. Да, он супер, супер раскрепощающий, да. Супер будоражащий, он сексуальный, он в меру сладкий, в меру свежий, манящий, цветочный. Я не знаю, вот, наверное, именно когда мужчина принюхивается и слышит такой парфюм, у него еще больше включается его мужская часть. Да? Суперконцентрат супер... сексуальной энергии, разумеете? З насиченим фруктовим мускусним флором. А Love Before 12? Love Before 12, це взагалі, я не знаю, це просто мега-суперконцентрат сексуальної енергії. Настільки будоражущий, настільки
громкий. Тобто аромат, да, якщо ви хочете голосно про себе заявити, пелькувати до себе погляди, то використовуйте ласбі футрал. Це просто взагалі безпогрішний варіант. І залишиться дуже надовго в емоційній пам'яті чоловіка. Навіть після першого сексу, першого побачення, навіть якщо в тебе там плани були тільки, А що робити, якщо в тебе случився секс на першому побаченні і чоловік не дзвонить тобі? Що робити, Ліна? Та нічого не робить, він же не позвонив, ти ж це розумієш. Він отримав все, що хотів, і, в принципі, ти мала знати, що, що секс у першому побаченні, прийшли, то саме... Глупо ожидати дзвінка, правильно? Так, просто... Ставимо крест. Крест, ти добре провела час, він також, і на цьому все. І що саме цікаве, мабуть, якщо десь зустрінуться поглядами чи щось, і ніхто з них не признається, якщо в інших компаніях, що там щось відбувало. Ага. Чи ні? Якщо треба слідчий варіант шукати, я не зрозуміла. Якщо він не позвонить, то ти що, повинен тоді вже слідчий варіант шукати, тому що на цьому вже крест 100%. 100% крест, кажеш. Ага. А якщо позвонить? Значить, понравилось все. То буде друге побачення, там теж буде те ж саме. Тобто відносини починаються із сексу. Ви знаєте, тут є процентне відношення. Скільки будуть тривати такі відносини, якщо вони будуються виключно на сексуальній основі? Тобто людина не закохана в тебе в цілому, да? Ти подумаєшся, є сексуальні, як це сказати? Сексуальне притяження, але немає... Эмоциональная составляющая, когда между вами нет вот этой ниточки связи, которая долгоиграющая. Запомните одну вещь, все, что быстро загорается, быстро гаснет. То есть потім вже після того, як чоловік закохався, йдеш там момент духовне кохання і все остальне. Ви перенасищаєте мужчину, у нього відбувається інтоксикація, отравлення вами. Поэтому ви давайте все дозировано. Так, да, просто... Рекомендації такі. Взагалі ми не за секс на першому побаченні. Ні. З іншої сторони, ви можете робити все, що ви хочете, але ви повинні розуміти, що ви повинні витримувати любу нагрузку і відповідальність, якщо ви щось робите. І нема чим похвастатися, мабуть, якщо ви будете вибирати лише такі побачення. І дівчата, пам'ятайте, що шлейф за вами – це те, що зостається в емоційній пам'яті у чоловіка. Тому душіться самими крутими ароматами. Обирайте з колекції Hello Heaven. Ми тільки що про них всі розказали, те, що іменно на перше побачення треба одягати. Так що, дівчата, тепер ви знаєте, чи має бути секс на першому побаченні, чи взагалі ні. Добре, з вами були Лена, блондиночка, Женя, Бенеточка. Побачимося у слідуючому випуску. Па-па!